У Сполучених Штатах, де російські державні активи давно вже заморожені, шукають тепер і нові способи знайти та конфіскувати активи приватні, активи російських бізнесменів. І механізм тут потрібен інший, не такий, як щодо золотовалютних резервів Кремля. Ну і зараз The Wall Street Journal з'ясувала, що відбувається. За інформацією видання, за останні місяці федеральні прокурори розіслали величезну кількість судових повісток, намагаючись знайти нерухомість, грошові рахунки, трастові фонди, які належать росіянам. Шукають документацію, яка, за їхніми словами, допоможе прорватися крізь заплутані схеми щодо права власності. Ну і маю вам пояснити, що це означає. Майно та рахунки, що були зареєстровані на ім'я російських олігархів та наближених до Кремля бізнесменів, зараз вже заморожені. Але багато всього записали. На анонімні компанії, на офшори, на підставних власників, які частково мають і американські паспорти. Ділитися цією інформацією фінансові установи здебільшого можуть лише за рішенням суду. Ну і от Мінфін дає спеціальна команда мисливців за корупційними грошима і попросив прокурорів допомогти дістатися до цих відомостей. По суті, і Штати, і Захід в цілому намагаються таким чином знайти нові джерела фінансування допомоги Україні для відновлення держави. Бо навіть попри те, що поки немає остаточного юридичного механізму, є загальна згода, на що ті гроші мають бути вилучені і передані Києву. Причому, якщо раніше переважала думка, що зробити це треба після закінчення війни для відбудови, то зараз все більше голосів, що частину конфіскованих активів треба перерахувати Україні вже зараз, як військову допомогу. Ну і маю тут привести дані The Wall Street Journal, що з лютого Захід заморозив російські активи на 330 мільярдів доларів. Близько 300 – це якраз резерви Центробанку Росії, що зберігаються на рахунках в іноземних банках. Але тут можу вам сказати, це ще скромна оцінка. Під час інтерв'ю із українським прем'єром Денисом Шмигалем, він був тут у Штатах, я почув оцінку українського уряду. І вартість таких активів за оцінками Києва до 500 мільярдів доларів. Якщо рахувати, вартість фірм, яхт, літаків, коштовностей, які належать підсанкційним російським олігархам. Ну отже, виходить, є що шукати. І тут цікаво. The Wall Street Journal з'ясувала, що американські чиновники стикаються із труднощами на стадії пошуку активів, бо бачать, що переховуванням займалися досвідчені юристи, бухгалтери, фінансисти і неросійські, західні. І тут важливо відзначити, що адміністрація Байдена вже звернулася сюди, до Конгресу, з проханням розширити її повноваження щодо вилучення російських активів та відправлення їх Україні. І тут справа в тому, що американське законодавство обмежує можливості чиновників щодо цього, тому Білий Дім і просить дати їм максимально дієвий і простий водночас механізм. Із Вашингтона Дмитро Анопченко, Сергій Коваль, Американське бюро телеканалу «Інтер», марафон «Єдині новини».